Шановні журналісти кримсько-татарського телеканалу АТР, ми звертаємося до вас. Ми ведучі українського телеканалу «Прямий» та уродженці окупованих українських земель Криму та Донбасу, як ніхто, розуміємо біль, вашу біль та біль кримсько-татарського народу, якого намагаються позбавити батьківщини, а зараз найпотужнішого голосу, єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. АТР повинен жити. Кирім Ватан Міллет.